Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У ці хвилини на засіданні техногенної комісії в облдержадміністрації вирішують, чи вводити карантин у школах, садочках і вищих навчальних закладах Тернопільської області. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, таку рекомендацію дав Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Якщо на Тернопільщині введуть карантин, то навчання призупинять з 12 березня до 3 квітня. Як повідомила Ольга Хома, в області є 600 дитсадків і 698 шкіл. Зараз на засіданні перебуває наша знімальна група. Про рішення, яке приймуть, слухайте в наступному випуску новин о 19 годині. Зазначу, на сьогоднішньому засіданні Кабмін також рекомендував заборонити усі масові зібрання, де присутні понад 200 людей, крім держзаходів, проводити спортивні змагання без глядачів, а також заборонити експорт засобів, які можуть знадобитися для боротьби з коронавірусом. Запланували також додаткові видатки. Це 100 мільйонів гривень, щоб, зокрема, докупити інфрачервоні термометри та засоби індивідуального захисту. Через заборону проводити масові заходи в приміщеннях у Тернополі призупинили акцію «Тиждень боротьби з глаукомою». Про це розповіла координаторка акції Наталія Сухіна. Нагадаю, стартувала акція вчора в міському лікувально-діагностичному центрі. Під час неї тернополянам безкоштовно вимірювали внутрішньоочний тиск. За перший день обстежили 164 людини. Акція мала тривати до завтра, 12 березня. На невизначений термін перенесли й дату нагородження доброволець Тернопільщини, яке мало відбутися 14 березня в Тернопільському драмтеатрі. Про це новинам повідомила організаторка церемонії Ружена Волянська. Нагадаю, вчора на засіданні міського оперативного штабу протидії коронавірусу представники медзакладів міста, обласного та міського управління охорони здоров'я, обласного лабораторного центру та міського управління освіти прийняли рішення заборонити проводити масові заходи в приміщеннях. Заборона діє від сьогодні. Про це повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Оля Ярмоленко. Також вчора відбулося засідання Ради церков. Щоб запобігти поширенню коронавірусу на Тернопільщині, змінили дату прощі реліквії тернового вінка Ісуса Христа. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. За його словами, коли відбудеться проща, наразі невідомо. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор розповів, тепер священники розповідатимуть вірянам про профілактику коронавірусу, обмежувати тривалість і кількість богослужінь не будуть. Насправді ці речі, які озвучувались, частина з них має дійсно певні підстави для того, щоб до них прислухатись. Але частина того, що рекомендують, зокрема, скоротити кількість і тривалість богослужінь, чи взагалі перестати певні богослужіння звершувати, чи закрити недільні школи, чи, зокрема, там причащати одноразовими ложечками з одразу стаканчиків, вони, звичайно, що неможливі для виконання, і церква, звичайно, не готова на такі речі йти. Разом з тим, церква вважає дуже правильним те, щоб звернутися до людей, інформувати їх про те все, що відбувається зараз в Україні, і закликати до пильності, до того, щоб люди, які відчувають симптоми захворювання або десь контактували з людьми, які можуть бути хворими на коронавірус, не приходити до храмів і залишатися вдома. Також церква буде закликати парафіян звернутися до сімейних лікарів. Священники всі отримують відповідні інструкції про те, щоб розповісти людям про всі ці події, які відбуваються зараз в Україні, про профілактику коронавірусу. Також у комунальному підприємстві «Тернопіль Електротранс» тричі в день дезінфікують неохлором тролейбуси та комунальні автобуси. Про це сьогодні розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. Раніше, за його словами, проводили дезінфекцію раз на день. Як дезінфікують громадський транспорт, бачила Діана Ярошенко. Це депо «Тернопіль Електротранс» у гаражному приміщенні дезінфікують тролейбус, що курсує за маршрутом номер 11. Прибиральниця Марія Постолотій в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власні кошти, розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. За його словами, розводять його самостійно – 27 грамів на 10 літрів води.
Богдан Бурий каже, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. Збільшили кількість дезінфекції, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу 3 березня. За словами Богдана Буро, не заражують тричі на день, коли транспорт заїжджає на мийку, на перерву та під час техогляду. По вказівці нашого директора було вказано дане доручення, щоб ми проводили дезінфекцію при заїзді тролейбусів на щоденний огляд. Тобто, коли тролейбуси відробили певну свою робочу зміну, відробили, заїжджали на мойку, ми проводили таку дезінфекцію. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшло до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбуси, які стоять на перерву, своїми силами. Значить, кондуктор тролейбусів на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. У Тернопіль Електротрансі зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують всі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. До обласного лабораторного центру надійшло ще одне повідомлення про підозру на коронавірус у чоловіка. Про це повідомив лікар-епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, зараз роблять аналізи, щоб підтвердити чи спростувати захворювання. Нагадаю, це четверте повідомлення про підозру на коронавірус в області. Вчора в дитини діагноз не підтвердився. В неї виявили грип типу А. У двох попередніх випадках це був грип типу Б. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17-ту годину на коронавірус захворіли 121,564 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4373 особи, видужили 66239 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 10149. Там видужили 724 людини, від вірусу померла 631 людина. Станом на 10-ту годину, 11 березня, в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок COVID-19, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, загалом Центр громадського здоров'я України отримав 43 повідомлення про підозри на коронавірус. Один зразок ще на дослідженні, 41 зразок був з негативним результатом. Ветеран російсько-української війни з Тернополя Олексій Кодьман на допит у справі Шеремети не поїхав. Про це він нам повідомив сьогодні. Його викликали як свідка. За його словами, повістка йому додому надійшла 7 березня. На допит Олексій Кодьман мав приїхати 10 березня. Вона слідчому сказала, що я зараз не в Києві, а в Тернополі. Якби не така заможна людина, щоб приїхати сюди до батьків і потім їхати відразу назад. Вона сказала, що будете в Києві, зателефонуйте, ми назначимо зустріч. Олексій Кодьман розповів, на допит його могли викликати через те, що він знає одну із підозрюваних у цій справі. А на час вбивства Шеремета я знаходився ще в полоні, сидів в Макіївській колонії. Так що я трошки не зрозумію, чого мене звати. Можливо, з-за того, що я там знаю деяких фігурантів, як так сказати, підозрюваних. Я не рахую, що вони такі є. Знаю тільки одну дівчину, Яну Догрі, то я з нею познайомився влітку 2019 року. У гостях вона там була, і так і познайомився. Бачив тоді раз, і кілька разів вже на судах, коли були, то бачив. Так, я активно ходив, підтримував в суди. Бо я рахую, що ця справа – це амбіції одної людини, щоб остатися на посаді. Олексій Кодьман родом з Тернополя. На сході України служив розвідником у 56-й бригаді. У листопаді 2015 року разом із двома товаришами потрапив до російського полону. Пробув там 2,5 роки. 27 грудня 2017-го під час обміну полоненими Олексій Кодьман повернувся додому. Нагадаю, журналіст та один із керівників інтернет-видання «Українська правда» Павло Шеремет загинув від вибуху вранці 20 липня 2016 року. Йому підклали вибухівку під
автомобіль. 12 грудня 2019 року правоохоронці повідомили, що затримали трьох підозрюваних у вбивстві. Лікарку та волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта Андрія Антоненка та військову медсестру Яну Дугарь. За версією слідства, Дугарь фотографувала камери напередодні вбивства. Кузьменко закладала вибухівку під авто разом із Антоненком, який також фігурує як організатор. Суд арештував Кузьменко та Антоненка. Дугарь відправили спочатку під цілодобовий, а потім під нічний домашній арешт. Усі затримані заперечують свою причетність до злочину. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.